Это незаконность наказа про аттестационную комиссию. Хотел бы в этом попросить от оргкомитета, чтобы в этом русле выступить у нас. Слово надається Ковіта Катерина, правозахисник, громадський активіст. Я хочу, щоб мені може хтось там руку підняти, хто зараз стоїть біля Антона Геращенко, і сказати, якщо руку ви хтось піднімете, я буду розуміти, що Антон Геращенко чує. Тому що це дуже важливо і до нього. Хто, друзі, стоїть біля Антона Геращенко зараз? Ви чуєте це звернення? Чую? Питання в тому, що я особисто була на Майдані. Я була в складі автомайдану, тому мене звинуватити в тому, що я дуже люблю міліцію, що це точно не можна. Проте, революція гідності у нас була, і стояли ми за цю гідність. Не для того, щоб хтось, знаєте, є такий один вислів, що справжні раби, якщо вони дійсно в душі раби, вони не намагаються позбутися рабства свого і бути свободними людьми. Вони намагаються, найвища їх мета – це щоб отримати своїх рабів. Ми, вибачте, друзі, не стояли на Майдані за те, щоб хтось потім над кимось знущався, за те, щоб хтось принижував чиюсь гідність. Саме тому ми, в принципі, дуже погоджуємося з тим, що реформу міліції потрібно проводити. Проте, та атестаційна комісія, яка була набрана, це просто повний жах. Ми особисто знайомі з тими людьми,